почується величним чи приниженим, говорить індійська мудрість. Лише власні справи ведуть людину до пошани чи презирства. Ви дивитеся програму «Вітражі Слобожанщини». Мої вітання! Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте. Так живуть мешканці цього дивовижного місця. До свята Анастасіївського монастиря, що в Житомирі, за духовною підтримкою їдуть православні християни з усього світу. Україна єдина, але така різна, така неповторна. Подорожуючи святими місцями нашої держави, неодмінно потрібно відвідати Свято-Анастасіївський жіночий монастир. Це один із наймолодших монастирів в нашій державі, але вже має свою історію і відданих прихожан. Монастир наш основан схим монахині Рафаїлой, яка монашество ще прийняла в совєтські времена. Монастир молодий. Основан в 1999 году, но так случилось по воле Божией, она молилась, и, как вы сами можете наблюдать, обитель растет не только внешне, но и духовно. Что еще отличает этот храм? Там находятся двери двухстворчатые, они сделаны из бронзы. Там изображен преподобный Серафим Саровский и преподобная Анастасия Римлянина. Это покровительница нашей святой обители, которая преподобно-мученица, которая еще прославилась в III веке. И эти двери, насколько я знаю, видел книгу, как в Москве изданную, там они вошли, так скажем, в сокровищницу современного искусства церковного. Засновниця єдиного у Житомирі жіночого монастиря славила своєю духовною силою. До неї за допомогою приїздили віряни не тільки з України. Історія схимонахині Рафаїли – це історія людини, яка надихала своїм прикладом інших і доводила – життя – найбільший подарунок від Бога. Вона була інвалідом. З 9 років її тіло скував параліч. Вона важила не більше 20 кілограм, але жила. Жила, незважаючи ні на що. І допомагала своїми порадами і прикладом жити іншим. Схимонахиня Рафаїла тілесна, вона була немощна. Она была в коляске инвалидной, но духовная ее сила была известна не только на Житомирщине, но и по всей Украине, и даже приезжали люди и из бывших стран СНГ, и, насколько я знаю, даже люди из-за рубежа дальнего. Все прибегали к ее помощи, молитвенной такой поддержке. Она всем находила нужные слова, всем находила определенное утешение, давала. Ее молитвенная помощь ощущал каждый человек, и это привлекало людей. И сейчас, после ее уже кончины в 2005 году, многие люди приходят на ее могилу, обращаются к ней, хотя она еще не прославлена в лике святых, но обращаются к ней с молитвой, чтобы она помогла, помолилась у престола Божия, чтобы она дала людям просимое, и самое главное, очистила их души. И у нас даже ведется некая тетрадь такая, где записано различные свидетельства людей, которые потом приходят и рассказывают, що, які чудеса відбувалися по її молитвам. Будувався монастир завдяки пожертвам людей. Можна сказати, що він вимолений у Бога, адже історія його зведення має багато перешкод. І тільки завдяки непохитній вірі і молитвам матушки Рафаїли сьогодні краса цієї святої обителі радує, заспокоює і надихає вірян. Мають жити у світі краси, гри, казки, музики, творчості, навчав відомий педагог Василь Сухомлинський. Про талановитих дітей та дорослих, які роблять усе для того, щоб дитячі таланти розкривалися, наш наступний сюжет.
Єврейський культурний центр «Байдан» не перестає радувати своїх відвідувачів – і маленьких, і дорослих. Веселе, яскраве свято до Дня захисту дітей – це пісні, ігри, майстер-класи. Фестиваль «Харкове зустрічай своє майбутнє». Одним із головних событий, я вважаю, то, що сьогодні тут дебютував наш новий проєкт, який создали ми тут на базі Єврейського культурного центру «Байдан» вместе з нашими партнерами, нашими любимими, творчим об'єднанням «Коліс ТВ». Це наш совместний проєкт. І це, я вважаю, настояще велике культурне событие для міста Харкова, тому що це філіал школи-студії театр пісні Володимира Ольги Быстрякова, який базується в місті Києві, непосредственно, де живе композитор-метр Володимир Юрійович Быстряков. І у нас тут буде в Харкові зараз з сентября працювати повномасштабно філіал цієї школи-студії. Володимир Юрійович буде приїжджати кожен місяць сюди зі своєю супругою Ольгою, буде давати майстер-класи. Діти займалися в театрі пісні лише 2 місяці. Проте виступ показав, вони вже справжні маленькі артисти. Талановиті, красиві, не бояться публіки. І попереду їх чекають великі досягнення. Володимир та Ольга Быстрякови вже з вересня почнуть серію майстер-класів, щоб разом із харківськими педагогами запалити на небосхилі нові яскраві зірочки. Перший виступ вихованців Ольги та Володимира Быстрякови оцінили на відмінно. А для юних гостей свята він став ще й натхненням. Что вы заслужили первое в своей жизни, это аплодисменты от школы Владимира Быстрякова. Я думаю, что мы с Нового года, с учебного сентября месяца, как следует, возьмем все за вас, есть хороший результат, есть новые песни, ритмичные песни, которые вы можете раскрыть не только как артисты, а еще как артисты, как танцоры. Так что, думаю, это и вам будет интересно. Я со следующего года буду ходить в театр-студию Ольги и Владимира Быстрякова, потому что туда много дітей ходити, я теж хочу петь, танцювати. Єврейський культурний центр «Байдан» – це цікаве дозвілля і навчання цілий рік. Спеціалісти центру вже підготували захоплюючу програму для літніх канікул, яка сподобається не тільки дітям, але й батькам, адже сімейний відпочинок тут у пріоритеті. Для нашої сім'ї «Байдан» – це другий дім. Ми тут проводимо дуже багато часу. Кожні вихідні ми тут проводимо. Мій дитина ходить сюди в деякі кружки на музику, на вокал, фортепіано. Нам дуже подобається, тому що праздник дуже хороший виходить, подобається діткам, веселий завжди. І танці, і пісні, і конкурси. Ми плануємо практично кожні 3 місяці великі дитячі мероприятия. Крім того, у нас дитяча канікулярна програма, яка проходить на всіх канікулах, а також весь июнь місяць на території Байдана. Ми приглашаємо всіх діток младшого школьного возрасту. И мастер-классы, и игры, и танцы, и походы, и соревнования, и экскурсии. И вообще у нас настолько здорово, что мы детей здесь, вот начинаем растить их с 6 лет, даже раньше. І от вони у нас виростають і переходять в следующее направление для молодежи. Фінішував фестиваль «Харкове зустрічай своє майбутнє» виставкою яскравих дитячих малюнків. Максим Горький сказав, талант – це віра в себе, в свою силу. У підтвердження його слів – наступне скельце нашого вітражу.
Атмосфера старого Харкова, його таємничих маленьких вулиць, гостинні подвір'я і колоритні будиночки. Картини художниці Ірини Малої – це прогулянка по історичному Харкову, яка залишає незабутнє враження. Фарби, пензель та пальці – для дива на полотні треба не так вже й багато. Очень нравится старый Харьков, его мало осталось, его пытаются перестроить, нахожу прямо буквально какие-то капли, что-то там свое какое-то пытаюсь внести, но старый Харьков, он, конечно, остается уникальным, и хочется, конечно, чтобы его больше и больше смотрело. И вообще есть такая тенденция у многих, то есть не пейзажи, не цветы, а уголки заброшеного Харкова. Воно дуже унікальне і інтересне. Малювання для Ірини Малої – хобі, яким захопилась не так давно. Проте вже встигла переконатися – це справа усього її життя. Створює картини не для продажу, а для душі. Намагається залишити на своїх полотнах усе прекрасне, що помічає довкола. Адже життя таке швидкоплинне, і це справжнє щастя – помічати красу у, здавалося б, буденних речах. Трамваї люблю, наші харківські. Вот одна картина там, кстати говоря, есть, трамвай по Грековской. Люблю яхты на воде, лодки на воде. Кошек люблю. Есть несколько вариантов кошек, вообще замечательные. Сюда они не попали, но животных очень люблю. Ірина Малає – учениця студії відомої харківської художниці Олени Кішкурно. Саме завдяки їй багато живописців повірили в себе. Тож не дарма виставка має назву «Дорога до майстерності». На данной выставке выставлены работы моих учеников, которые они написали вот нигде, скажем так, до этого не занимаясь. То есть многие из них год назад еще даже ни разу не держали кисточку в руках. Вот. И, собственно говоря, мне хотелось для моих учеников сделать такой небольшой подарок, да, то есть чтобы они почувствовали себя не только художниками моей мастерской, да, но чтобы они действительно почувствовали, насколько это приятно, когда их работа, в которую вложена душа, в которую, не знаю, вложено очень много сил, когда эта работа висит в таком прекрасном зале, и люди любуются, пишут свои отзывы замечательные. Вот, поэтому я очень надеюсь, что выставка найдет отклик в сердцах людей, потому что действительно многие из тех, кто выставились, они очень старались, и они очень боятся, очень волнуются, потому что это первый раз в их жизни такое событие, такой проект. Художниця Ірина Малає доводить – можна бути успішним у всіх сферах життя. Головне – вірити у себе, розвивати свої таланти і не боятися пробувати себе у різних ролях. Так, це така кафедра, з якої можна сказати світу багато добра, говорив Микола Гоголь. Відомий театрознавець Олександр Чепалов запросив харків'ян на творчий вечір. Звичайно ж про театр. Про що ж іще? Знаний театролюб, мистецтвознавець, завліт Харківського театру опери та балету порадував шанувальників творчим вечором у Єврейському культурному центрі «Байдан». Олександр Чепалов – затятий мандрівник. Та навіть на своїй подорожі він дивиться крізь призму пізнання театру. Я вигадав таку річ. У мене є рубрика «Азбука театрального туризму». І у всіх країнах, де мені доводиться бувати, у всіх містах, мене перш за все цікавить все ж таки театри. Різні – музичні, драматичні, концерти і так далі, ну, тому подібне. Тому я спробую це відбити на плівці і показати глядачам те, що вони, мабуть, можливо, і не побачать. Можуть побачити тільки після моєї розповіді. Олександр Чепалов встигає все. Любов до театрального мистецтва надихає його не тільки на подорожі. Він пише п'єси. Одну із них вже презентував вибагливій столичній публіці. В театрі на Лівому березі поставив її чудовий режисер, один з найкращих, на мій погляд, режисерів українських, Дмитро Богомазов. А п'єсу написав ваш
«Покорний слуга». Вона називається «Співай, Лоло, співай», «Пой, Лола, пой». За жанром це мюзикл. Ці актори співають не під фанеру, як прийнято. Вони співають наживо. І майже всі артисти цього театру грають на різних музичних інструментах. Це чудово, це фантастика, це абсолютно те, що я хотів побачити у цьому рішенні режисерському. На творчий вечір Олександра Чіпалова завітали і його друзі, і люди, які просто цікавляться сучасним мистецтвом. Це дійсно був сюрприз, тому що анонсу от такого детального не було, і те, що ми побачили, це превзошло наше ожидання, поскольку ми, скажем так, я знав, що буде розказ о театральних фестивалях, о театрах Європи, будуть звучать якісь відомі або неізвісні імена, ну то, що ми в кінці побачили майже повноцінний спектакль, кращі фрагменти спектакля, це, звісно, був великий сюрприз, і тепер дуже хочеться побачити його на сцені. И человек такой энциклопедический знаний. И мы очень рады, что сегодня в нашем центре он выступил со своим вечером творческим, да, показал премьеру своего нового спектакля, спектакля по пьесе, по его пьесе. И это, ну, один из таких, на мой взгляд, очень важных харьковчан, значимых, да, харизматичных, который говорит о культуре нашего города, о том, что Харьков – город театральный, город культурный, город искусства. Надеюсь, что такие встречи у нас будут еще много раз. Мне очень понравился вечер, и особенно понравились вот те кадры, которые он продемонстрировал нового своего мюзикла. Я думаю, что есть шансы, есть перспектива такая, что мы этот спектакль сможем показать на сцене Харьковского театра, исполнять труппы, которая, так сказать, поставила этот спектакль. Написал пьесу, точнее, отвез ее в Киев, и там поставили спектакль. Это очень волнительно для харьковчан. Я являюсь поклонницей театра, очень люблю театр во всех его проявлениях. И мне очень радостно, что наш харьковский автор побывал в Киеве, спектакль идет, и я очень надеюсь, что этот спектакль мы увидим также в Харькове. Головний меседж, який Олександр Чіпалов хотів надіслати гостям творчого вечора, у їх серця потрапив. Вони зізналися і з нетерпінням чекають, коли виставу «Співай, Лоло, співай» покажуть на харківській сцені. Приходьте частіше до театру. На цьому ми прощаємося з вами. І не забувайте слів відомого мислителя Спінози. Якщо ви хочете, щоб життя вам посміхнулося, подаруйте спочатку йому свій гарний настрій. Рано-рано сонце стало, Україну привітало, усміхнулось до Дніпра, до Дністра і до Дунаю, до Шевченківського краю, де жили во всі віки українці-козаки. Рано-рано сонце стало, гарних діток привітало, побажало швидше встати і розумними зростати, шанувати всю родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема.